свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри. Подвійне життя – це коли вдень ти вчителька молодших класів, а вночі палиш орків у командах. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше. Вмій Київстар. Зупиняєте через геморой? Проктогліванол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктогліванол. Радій життю без геморою. Не бачу, баба. Тут написано, що у Комфі день народження і знижки до 50%. А купили ви переварку, мультиварку, холодильник і смартфон. А що ти за QR-код? Детектор брехні. Новий сезон у неділю о 18:40 на СТБ. Наша справа зі Львова аж до сходу несла вічну силу єднання, волю роду і віру, що в Херсона навік українська душа. А наш Харків стійкий збереже спільну мрію, що в Одесі зберемо ми стадіони, відсвяткуємо свободу в столиці сповна. І стоять в нас сьогодні за волю мільйони, сотні тисяч сердець, а країна одна. Біфрен. Заспокойся і працюй. Разом переможемо. Вітаю, я Надія Матвієва. Тримайте інформацію, яка допоможе зберегти спокій та рівновагу у буремні часи. Як вберегтися від шахраїв, шукає біда вас оминає. Віримо, друзі, все буде добре. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне. Бандеру кухні. З Ектором голодним не залишишся. Продовжує вражати рецептами. З простих інгредієнтів за мінімальну ціну. Які ворогам і не снилися. За неймовірно. І смачно, як в ресторані. У суботу о 10:00. Прокинься з Ектором. Так буде країна. Примжіри на СТБ. Школи поле. Смачно, як у дитинстві. Велична країна, величний бізнес. Працюємо для перемоги. Зв'язок об'єднує всіх українців заради перемоги. Забезпечуємо гаджетами на всіх фронтах, вдома та на передовій. Невпинно рухаємо свою країну. Тримаємо фінансовий фронт. Технологічні рішення мирного майбутнього. Працюємо, щоб в українців було все важливе для життя. Забезпечуємо потужністю героїв тилу. Смакуємо наше рідне. Даруємо радість кожному українцю. Відновлюємо Україну разом. Бо разом краще. З Днем Незалежності! Обираємо українське, хрумтимо українське, лузаємо українське, смакуємо українське. Для кожної родини снеки з рідної країни. До дня нашої непохитної незалежності. От наша впевненість в тому, що країни буде нормальне майбутнє. Найкрутіші, абсолютно унікальні. Це Україна, тітка! Українські таланти знову зберуть нас усіх перед екранами, аби надихнути цілу країну, не спинятися, боротися і вірити. Бо ми, українці, ніколи не здаємося. Україна має талант. Завтра увесь день на СТБ. Стіна брехні неодмінно впаде. У неділю о 18:40. Залишається лише правда. Новий сезон легендарного детектору брехні на СТБ. Правда переможе. Готуємося вшкварити по-українськи. Застосувавши всі інгредієнти, доки палає свічка. Щойно свічка догорить, ви маєте припинити роботу. Але знову вітер. І знову зіпсував усі інгредієнти. А це капець. Чорнобаївка з витюнею. У мене відбувся нерозрив. А час згоряє перед очима. Свічка потухла. І все. Мастер-шеф битва сезонів у суботу на СТБ. Дивися з тебе, і все буде добре. Біфрен. Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Корвалтаб екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне. При обшуку Валерії Спліт червона нічого не виявила. Значить, вона не має відношення до